Вітаю вас. Я називаюся Ярослав Рицак, і на пропозицію та запрошення проекту The Ukrainians я веду подкаст. Попередньо це був подкаст «Музика з історіями», де ми слухали музику і розповідали історії. Ми вернемося до цього формату. Зокрема, вернемося до цього формату під час війни. Будемо слухати пісні «Війни і перемоги», так що слідкуйте за нашими новинами. А зараз я продовжу в тому форматі, який ми вже вели попередньо. Це роздуми про війну. Почну, мабуть, з важливої інформації. Я пропонував вам в першому подкасті слухати Майкла Кофмана, експерта американського, який сам народився в Києві, виїхав дитиною ще в Америку. Мимо того, що має українське походження, це можна таке важливо, просто він знає цю ситуацію дуже добре нашу, але він також дійсно дуже добрим експертом. Я раджу слухати його подкаст «War on the Rocks», де він дуже детально проходиться по всьому фронту, розповідає про стушування сил, таке і всі інше. Ви може, послухаєте його чи не послухаєте, він говорить англійською мовою, яка достатньо зрозуміла, але я дуже коротко скажу головні висновки, які він зробив в останньому своєму подкасті на новішому. І такі висновки є два, але дуже важливі. Наперше все, він вважає, що якщо війна буде далі продовжуватим способом, яким вона є, Україна цю війну вже виграла. Він вважає, що як це не дивно звучить, але вирішальний в цій війні був перший етап, який вже скінчився. Він скінчився перемогою України. Це були ці перші місяці, і навіть він каже, що навіть найбільш важливо, навіть перші місяці, перші 3-4 дні. Факт того, що Україна нам стояла, Зеленський не втік, і українці не змобілізувалися, це показує дуже сильну сторону України, і, по суті, Україна вже цим виграла. Але його висновок спосується на чомусь іншому, не просто, знаєте, на там на бойовому дусі. Він просто каже, що аналізуючи структуру російської армії, те, які вона втрати понесла після цієї першої фази, і що вона реально має до розпорядження, можна сміливо сказати, що це другий етап, який зараз є, друга фаза, це війна головним чином на Донбасі. Це буде остання фаза поки що в цій формі війни, тому що Росія не має достатніх ресурсів, щоб після цього вести ще один наступ. Це нічого, звичайно, не означає доброго для нас особливо, тому що Росія далі буде продовжувати наступати, заслати ракети, вбивати населення, зокрема дітей і старших, і жінок, і таке все інше. Але це означає те, що швидше всього, що Росія достатньо швидко вичерпає свій потенціал. Як не дивно, він це каже, не дивно, що Росія має найбільші проблеми із людьми, з піхотою. Це те, що дозволяє закріпити її свій наступ. І тоді починається невідоме велике невідоме, що буде робити Путін з таких умов. Навіть коли йому вдасться виграти війну в Донбасі, боронь Боже, то питання, що ж він буде робити далі, тому що сил для наступу на інші території, інші регіони в нього, по суті, не буде. І тут можна чекати різних, м'яко кажучи, несподіванок. Але його загальний аналіз є досить оптимістичний щодо України. Він не має жодного доброго сценарію для Росії. І я думаю, що те, що ми можемо робити в цих умовах, найбільше можемо це робити в умовах, зокрема ті, які не воюють на фронті, а ті, які воюють іншими способами, знаєте, ручкою, головою, текстами. Я пропоную, що ми маємо думати вже про умови перемоги. Вона буде, маємо її формулювати, і, очевидно, ключове питання буде, що робити з Росією. Я написав декілька текстів з цього приводу, дещо говорив. Тут хочу просто тут коротко їх проповісти, додати щось нове. Я думаю, що перш за все виходжу стоїть та теза, що Україна з цієї війни має постати набагато сильнішою, ніж вона була раніше. І Україна, саме тому, що Україна відкриває, війна відкриває ті можливості, які не були раніше нам доступні. Мій прогноз чи моє бажання, що Україна має шанс вийти з цієї війни східноєвропейським тигром. Україну лідером цього регіону, може, на рівні з Польщею, на цього регіону між Балтійським і Чорним морем, є всі задатки для цього. Але питання, що це сильно залежить такою від того, що станеться із Росією. Я розумію, що зараз говорити про що робити з Росією, це ділити шкуру на вбитого медведя,
Але я думаю, що все одно говорити треба, бо тут не треба про шкуру набитого медведя, а як взагалі цього медведя, знаєте, зласкавити та проручити. Я нікому не бажав би, тим більше нам, українцям, мати такого сусіда, що наступні 100 чи 200, чи 200 років. Достатньо буде, щоб ці проблеми були для нас, а не проблеми для наших дітей і наших внуків. Отже, я виходжу з цієї тези, що сама по собі поразка Росії не є гарантієм з ліквідації російської небезпеки. Тому що є щось таке, що називається російський маятник. Це поняття запровадив російський історик Олександр Янов. Сам він родом з Одеси, він кінчив університет як історик, працював як журналіст, працював в російській глибинці, тому він дуже добре знає, що таке насправді Росія. Він почав свій публічний шлях як дисидент, його вислали з Радянського Союзу. Він виїхав до Америки, це зграло йому на користь, тому що там він зробив кар'єру як історик, як професор історії. І він написав декілька книжок, дуже важливих книжок про історію Росії, зокрема історію російського самодержавства, як політичної системи, в такому довшому триванні. І, власне, його теза дуже важлива, що насправді Росія не така безнадійна. В Росії маємо, окрім періоди світлі, коли приходить хтось, почне робити ліберальні реформи, і здається, що Росія вертається на нормальні рейки. Стане нарешті нормальною країною. Тут можна почитати ці способи. Він взагалі каже, що один з перших реформаторів – це був Іван III, теза, яка дискутується, але є більш надійні відклики в його працях, які він дискутується. Ну, те, що ми знаємо всі, що, мабуть, зі школи. Знаємо про реформу Олександра І, саме того Олександра Царя, який переміг Наполеона, його політику реформ, коли Росія дуже активно розвивалася. Але що показується, в чому полягається російський маятник? Що кожен раз після такого періоду реформ, навіть якщо вони дуже глибокі реформи, вони швидко кінчаються, і за ними слідує період ще довшої реакції, ще довше командування рукобійця. Після Олександра І прийшов Микола І, так званий Микола Палкін. Його ми знаємо через історію Тараса Шевченка, його ув'язання і заслання. Після його поразки в Кримській війні прийшов до влади його син Олександр II, який почав реформи, тривало майже 20 років. Знову Росія зайшла надто далеко в своїх реформуваннях, але це скінчилося вбивством царя. І вже наступні 30 років за Олександра III і Миколи II маємо дуже довгий період реакції, спроби революції одної і другої, але знову маємо цей маятник, що після реформ йде реакція. І далі він продовжиться в 20 столітті. 9 місяців ліберального режиму між поваленням царя і приходом до влади більшовиків, а потім 40 років майже влади Леніна, а потім ще гірше влади Сталіна. Маємо реформи Хрущова, потім майже 20 років влади Брежнєва, заморозків. От, пам'ятаємо, що і Путін прийшов до влади і тримає цю владу вже більше 20 років після того, як Росія пробувала Радянський Союз формуватися за Горбачова, а потім за Єльцина. Тобто, навіть якщо ми зараз переможемо, а я надіюся, що так буде, то це не означає, що цей маятник знову не зарухується в іншу сторону, що після якихось там періоду реформ, змін в російській політиці приходу альтернативної еліти, позиційної еліти, це не означає, що за якісь 10, 20, 30, 40 років не появиться новий Путін, тому що не просто сама політична система, а самі характер організації російської суспільства провокує повернення когось такого, як Микола І, Микола ІІ, Сталін, Путін, і прикладів цього дуже, дуже багато. Галкін колись жартував, що таке враження, що всі наші лідери в Росії, наші, його лідери в Росії, прислані з космосу, такі вони, скажімо, не російські. Насправді, не дуже російські, тому що вони є продуктом російської історії, російського суспільства. І в нульових роках Річард Пайпс, один з найкращих знавців історії Росії, відомий гарвардський професор, до речі, родом із Львова, він написав статтю «Чого хочуть росіяни». Це за зразком того фільму голівудівського «Чого хочуть жінки». Він простежив опитування російського суспільства в кінці 90-х років, він показав дуже чітко, що насправді це не Путін і не Єльцин зманіпулювали Росією, а це насправді Росія хотіла когось дуже такого, як Путін. В Росії був страшний запит в суспільстві на когось, хто прийде, наведе порядок. Росіяни були готові пожертвувати свою свободу ради стабільності. Вони готові були на запровадження цензури. А найбільше вони хотіли повернути статус великої держави, і шляхом цього подержання великої стати держави було сильне військо, яке можна показати всім кусь кіноматію. Одним словом, те, що Трамп казав «Let's make America great again»,
Росіяни це склали набагато раніше, років 20 перед тим, тільки перейшовши це на російську мову. Що давайте зробимо Росію знову великою, як сказав один російський публіцист, ставлення російської публіки можна писати такою короткою формою, що добре, я тепер купив нову машину, а де моя імперія? І, власне, це і показує, що Путін не є особистий, Путін колективний, це колективна Росія. І навіть, що гірше, і те, що каже Янов, це не те, що не колективна Росія, а це Росія, яка зараз повертається. Через кожен 10-20-30 років маємо нового якогось такого лідера. Отже, моя теза є, чи моя гіпотеза є радше, що якщо після перемоги не будуть зроблені певні стратегічні рішення, структурні реформи, то ми стоїмо перед ризиком, що Україна знову опиниться в ситуації агресії, загрози, так як ми маємо це зараз. І тому треба думати серйозно про умови тієї перемоги. І в зв'язку з тим треба думати, що робити з Росією. Отже, моя пропозиція – це є такі три тези. Ну, перш за все, я вважаю, що Росію не можна залишати такою, якою є. З Росії зробити приблизно те саме, що зробили з Німеччиною після Гітлера чи з Японією після того, як Японія була союзником Гітлера після війни. Це означає, що має бути щось на зробу денацифікації. Те саме, що Путін вимагав до України, те саме маємо зробити зеркально до Росії. Денацифікація, може, не є добрий термін по відношенню до Росії, тому що Путін не є справжнім нацистом. Я весь час кажу, що порівнювати Путіна із Гітлером – це робити Путіну комплімент. Він не дотягує до Гітлера. Але замість денацифікації будемо вживати термін дерусифікація. Не в сенсі, що ми хочемо перетворити всіх росіян, українців чи китайців, а в тому сенсі, що треба зробити так, щоб не позбавилися цієї своєї, знаєте, бажання бути великим, виходити, виплескувати за свої кордони. Вони мають позбутися раз не завжди цієї мрії, цієї утопії, цього божевілля стати великим. Тобто вийти за свій кордон, звітуючи території і таке всі інше. І для цього є різні засоби, але один засіб, який дуже важливий, це те, щоб самі ці території, які сусідні із Росією, щоб вони були якнайменш російськоподібні. І тут важливе питання, постає питання російської мови і російської літератури. Це те, що зараз обговорюється активно, питання так зване канцелювання чи відміни російської культури. І тут найкраще, як на мене, відповідь дав Олександр Невзоров. Є його YouTube, який появився декілька днів тому, де він говорить про смерть російської культури. Я про це написав статтю в «Новому времені», ви, напевно, можете прочитати або послухати. Але дуже важлива теза Невзорова. Чому треба канцелювати, відміняти російську культуру? Він каже, що саме поняття культури означає, що брак варварства. Культура є протилежна до варварства. Якщо б не було культури, то ми б зараз, знаєте, спокійно могли різати один до одного на вулиці і підсмажувати на вогні. Тобто, знаєте, культура, канібалізм – це речі, скажімо, які не сумісні, чи культура, чи вбивство. І тому дуже важливо, що культура тоді виконує до функцію щодо свого суспільства, якщо не дозволяє робити такі речі – вбивати, гвалтувати, коли не створює тормозом, стриманням на такі, на найбільші ексцеси. Власне, що каже Невзоров? Російська культура цей екзамен провалила. З приходом Путіна до влади, а ще більше, з оголошенням війни, а ще більше з Бучею, чітко видно, що російська культура не функціонує як культура. Формально вона є культурою, називається, але по сутішно вона цю функцію не виконує, тому що не втримує росіян від варварства. А раз так, то цю культуру не тільки що можна, але й треба канцелювати. Це не означає, звичайно, що ми будемо забороняти російську культуру, що будемо, знаєте, якщо ми знімаємо пам'ятники Пушкіна чи комусь іншому, це означає, що ми будемо палити їхні книжки. І я вважаю, що просто ці російські прізвища, імена, письменники, вони мають бути забрані з назв вулиць чи площ, чи з монументів, і запровадити там, де їм належиться місце. А їм місце на книжковій полиці. На книжковій полиці, але на книжковій полиці разом з іншими творами, інших культур. Золя, Кам'ю, Емілі Дікінсон. Тобто Росія має бути зведена, російська культура має бути зведена до статусу нормальної культури.
невеликою, нормальною. Я нікого не чув за своє життя, що хтось французів назвав французьку культуру великою, чи англійці назвав великою англійською культурою. Тільки росіяни чомусь мають ці привілеї чи особливу потребу називати свою культуру великою. Вважаю, це вираження певного комплексу меншовартості. Так само, як ми думаємо про велику Росію, я бажаю їм, щоб ми стали нарешті нормальною Росією, не великою. Так само, я думаю, що і в Україні російська культура має бути, перестати бути великою культурою, стати нормальною культурою, в ряду з іншими культурами, які, очевидно, в Україні мають мати дуже сильну присутність, більшу, ніж вони мають зараз, і в першу чергу сама українська культура. Те саме стосується російської мови. Я не вважаю, що російська мова має такий особливий статус. Очевидно, що війна сильно все змінила. Виглядає так, що російська мова зараз в Україні йде саме тим самим шляхом, що відомий російський корабль. Але це не означає, що російська культура зникне, вона буде функціонувати, вона має право бути приватній сфері, але очевидно, що вона має стати нормальною мовою. І для мене дуже важливо, це не є нова теза, щоб ми запровадили такий стан речей, що кожен випускник школи мав би володіти англійською на рівні хоча б B2. Тобто з таким рівнем, яким може розмовляти, спілкуватися зі своїми ровесниками. Чому це важливо? Тому що російська мова в Україні виконує не тільки фон, знаєте, носія російської культури. Вона має ще іншу функцію, яка дуже важлива. І ця функція, і вона є мовою, через яку ми вступаємо в зовнішній світ, в великий світ. Навіть така, як би сказати, лінгва франка. Ну, як, скажімо, китайська, японська, чи англійська, чи французька, яким ходиться великий світ для менших народів. Скажімо, таку функцію не може виконувати ані чеська, а навіть ні польська мова, хоча поляки дуже велика культура, воно цю функцію не виконує. Поляки, скажімо, ходять в носів через англійську або річ через німецьку. В нас же так склалося, що ми ходимо через російську мову. І це зразу, знаєте, якби дає свій певні наслідки. Отже, теза дуже проста. Якщо ми хочемо звести російську мову до нормального стану, до стану одної з нормальних мов в Україні, то дуже важливо, що ми входили в світ зовнішній не через російську мову, а через мову англійську. Звичайно, що й тому, що ця мова має набагато більше носієм інформації, в десятки, сотні разів більше інформації, ніж російська, знаєте. А по-друге, що це більш якісна інформація, знаєте. Russia Today не порівняє з BBC. І ви це прекрасно знаєте, і обсяг інформації, який є, чи скажімо, Peer-reviewed journals, рідко коли прочитаєш в російській мові, але вони, скажімо, є в англійській мові. Не буду розповідати це деталі, ви розумієте, про що йдеться. Але дуже важливо, як колись сказав Євген Глібовицький, я цю тезу повторюю, Євген взагалі має такий талант винятковий, дуже складні речі говорити простими формулами, що Україна навряд чи скоро буде одномовною, вона ще буде довго двомовною, але наше завдання зробити їх трьохмовною, де третьою мовою стане англійська, мова щоденного вжитку. Це відповідає наше питання також євроінтеграції, але першість має статися політична євроінтеграція, має бути також і культурна інтеграція, вони між собою зв'язані. Культура і політика на тоді з собою зв'язана, щоб між цим ігнорувати. Ну і другий спосіб на перетворення це ведмедя в якусь більш ручну тварину. Це демілітаризація Росії. Якої форми нам буде набирати, я не знаю, але думаю, що ми не можемо дозволити собі, не тільки ми, а весь світ, щоб доля всього світу залежала від одної, тільки одної людини, яка має право натискати червону кнопку. Жодна політична система, яка є в світі, цього не допускає, ми завинку Північної Кореї. А на щастя, Північної Кореї, навіть Північної Кореї цього не вдається. Я думаю, що елементом цієї демілітаризації – це створення якогось певного контролю над тим ядерним арсеналом, який має Путін. Але, знову ж таки, тут я не буду говорити, бо це питання радше для експертів. Ну і, очевидно, третє – це що буде з Росією. То, знову таки, тяжко, що не будуть говорити. Говорить багато хто і російських експертів, що шанси чи ризик, залежно, як ми це трактуємо, на розвал дуже України, Росії дуже високий після поразки. Те, що ми боялися в 91-му році, що якщо розпадався Радянський Союз, то цілком можливо було, що це буде апокаліпсис, бо буде життя ядерної зброї. На щастя, нам тоді це вдалося мирно. Нам вдалося уникнути цього апокаліпсису. Не знаємо, як може бути статися зараз, тому що все-таки в Росії є ядерна зброя на скинутих різних регіонах, і невідомо, як ці регіони будуть між собою воювати, чи будуть між собою миритися, але це завжди великий ризик, знає, такого собі горла вулкану, де можна все статися, кидає лаву, кинешися навколо себе. Тому дуже важливо є також, щоб сильно ослабити центр. Навіть якщо Росія лишається в тій формі, якій вона є,
то це означає, що треба ослабити цю центральну владу, яка все спровокує появу когось такої, як Сталіна чи Путіна, і зробити Росію федеративною не на папері, так як вона зараз називається, а реально. А це означає, що мають появитися реальні автономії, реальні області, які мають ці права. Той самий Туркестан, чи це сама Чечня, з своїми власними, не знаю, парламентами, з своєю власною літою, з своїм певним статусом. Мовно кажучи, те, що Путін бажає Україні, те саме має статус із Росією. Вже іншим пунктом це питання, яке часто виникає під час моїх розмов чи бесід із моїми слухачами, чи тими, хто запрошує мене на різні дискусії, це питання, чи можливо примирення з Росією. Я цій темі присвячу окремий текст, окремий блог. Це буде одна з наступних наших подкастів. Але зараз хочу ще раз вам нагадати, що ми вертаємося до формату, піс закінчився. І тепер ми знову повертаємося до формату музичного. Тільки тим разом це буде пісні війни, пісні перемоги. От, і не буде тривати так довго, як буде тривати ця війна. Хоча, звичайно, що цей подкаст не тривав довго, щоб ми сколи вернулися до того нашого звичного формату. Ну, а до того часу хочу вам побажати мирного неба, спокою, і щоб всі ваші близькі і рідні були у безпеці. До наступного разу.